На минулій проповіді ми відповідали на питання, чи є в Біблії патріотизм. Ми з вами подивилися в Біблію, поглянули, чи Біблія про це мовчить, чи не мовчить. І є люди, які ми знаємо, вірять, що Біблія про це нічого не говорить, тому я обираю робити, що я хочу в цьому питанні. Але ми минулого разу подивилися все-таки, що Бог опосередковано, але говорить про це. І говорить досить ясно, щоб це можна було зрозуміти і побачити в Біблії. Тому це не зона мовчання Бога. Тобто патріотизм, тобто він існує. І ми м -м, визначили термін, що таке нормальний біблійний патріотизм. Е -е, це е -е... Щас, е -е, патріотизм. Ми з вами визначили, що це правильна, невикривана, благородна любов до свого народу. Ще раз повторю, це правильна, невикривлена, благородна любов до свого народу, ми подивилися в минулій проповіді, що Україна це місце служіння для більшості українців. Це зона, яка демонструє якість твого християнства. Ще раз, патріотизм правильний це зона, яка демонструє якість твого християнства. Як ти служиш ближнім? Таке твоє християнство, тобто воно у великій мірі демонструє цю якість. Подивилися, що любов, практична любов, вона має обмежений ресурс і пріоритети. Тому займатися своїм найближчим оточенням, яке я розумію, знаю, що з ним робити як Україна, це зрозуміло. Да. Це ясно, що це практично, це прагматично. Ти служиш ближнім, яких ти бачиш. Але далі наступає питання: ну добре, це є. А що ж тепер з цим робити? Як практично служити? Тому що для служіння, ми знаємо, для будь-якого служіння вона має ціну і її нелегко платити. А часто буває, навіть не вистачає розуміння, як це робити. Тобто, особливо, коли зараз є досить багато труднощів у житті людей, економічні труднощі, емоційні, страхи, переживання за себе. Тобто, як любити країну, коли в мене свій поток проблем, як з нього вирватися? Варіант любити країну глибоко в душі, мабуть, не підходить. Так само, як вірити в Бога глибоко в душі не підходить. Як жінку свою любити глибоко в душі не підходить. І з країною те саме, глибоко любити в душі країну це, ну, це така досить е, стрьомна річ. Е, є такий вираз відомий в Якова: віра без діл мертва. І як ми розуміємо, любов без діл так само. Тобто, любов без діл так само мертва. Тобто справжня любов вона має плід, вона має прояв. Так само, і любов до країни вона має якось проявлятися. Любов рано чи пізно втілюється і діє. І для прикладу так зробив Ісус Христос, Син Божий. Він втілився і потужно діяв, бо так полюбив Бог світ, да? що послав Сина свого. Тобто, Божа любов з небес вона прийшла, вона втілилась і вона явилась в Ісусі Христі. Тобто ми бачимо, що сама Трійця свою любов втілює видимо. Так само наша любов до країни вона рано чи пізно має бути втілена дієво. Ще раз повторюсь. Любов до країни рано чи пізно має бути втілена дієво. І в зв'язку з цим сказаним я б дав би таке нове визначення патріотизму, додав би його. Або дав би його іншу версію. Патріотизм це реалізація Христового відношення до українського народу. Ще раз, патріотизм це коли ми реалізуємо христове відношення до нашої країни, до українського народу. Що б Христос зробив би для українців? Що Він би хотів би по відношенню до нас? Якої турботи про, про українців він би хотів? І патріотизм це просто реалізація того, що хоче Ісус Христос по відношенню до українців. Це ще одне таке визначення досить просте. Коротко глянули, про що ми говорили минулого разу, і, і сьогодні я хочу підняти кілька таких питань. Я коли почав досліджувати це питання, я побачив, що дуже багато аспектів, як практикується любов до країни, починаючи там від молитви, закінчуючи податками. Але сьогодні, мабуть, я візьму два-три аспекти це невичерпна відповідь. Є дуже багато речей, які я не зможу розповісти. Як виявилося, я був здивований. Але в Біблії є дуже багато практики до свого народу. І чим більше я читав послань, то там є свої національні особливості в країнах, і певні служителі служили особливостям своїх народів. Була своя специфіка ефеським людям, була своя специфіка крицьким віруючим. Тобто, як виявилося, для кожного народу Бог підбирав ключ служіння. В кожного народу є свої чесноти і свої гріхи. І з кожним народом Бог розмовляє, і в Біблії продемонстроване продемонстровано служіння цим, цим народом. І воно дійсно десь має спільні ознаки, десь має різницю свою специфіку. Візьму одне таке складне питання: місіонерство і патріотизм. З одного боку, нас Бог посилає, тобто є, є такий конфлікт. З одного боку, патріотизм говорить, залишайся і служи. А місіонерство говорить, будь готовий, відкритий, виходити за рамки свого народу. І ми в минулій проповіді подивилися, що це не суперечить, але все ж таки якийсь такий внутрішній конфлікт все одно часто залишається. Спробую коротко передати, не буду в цій темі багато приділяти уваги. Іншим текстам хочу більше уваги, ніж цій. Якщо коротко, то місіонери, їхня кваліфікація перевіряється тим, як вони служили своєму народу. Тобто, служіння своєму народу, служіння українцям це тест на кваліфікацію в здатності служити іншим народам. Як ти любиш свій народ, те ти перенесеш іншим народам. Тобто в структурі місіонерства любов до свого народу являється тестом на здатність любити інші народи. Ну, дуже простий приклад. Якщо в тебе є свої діти, і ти захотів когось ще да, то відношення до твоєї дитини сильно продемонструє, як ти будеш відноситися до дитини, яку ти запросиш в свою сім'ю. Тобто, це не даремно, не в кожну сім'ю дають дітей, да? не в кожну сім'ю комісія пропускає дітей. Тобто, і не кожну людину пропускають ставати місіонером. Да? Тобто, і є простий тест, що ти робив в Україні. Якщо тебе Бог кличе, якщо в тебе є такий місіонерський позив, то це якось мало проявлятися в Україні. Тому, якщо так досить коротко, то... Потужний поклик Бога він має побудований бути і на зрілості людини. Що людину може виштовхнути із своєї країни місіонера саме? Зараз я не буду говорити про всіх людей, я коротко задіну місіонерство, мене про це попросили, тому я це питання коротко висвітлюю. Людину вириває із своєї країни очевидний потужний поклик Божий. Це раз. Два. Людину може виштовхнути поступово сформована любов та співчуття до інших людей. Ще раз. Поступово сформована любов і співчуття до інших людей. Наприклад, мої знайомі, наприклад, їм регулярно присилали, вони були підписані на новини. Що відбувається з дітьми в Уганді, і вони читали про них, молилися за них, і в них поступово накопилося це. І вони зрозуміли, що їм неспокійно. Вони дивляться на українців, кажуть, вам тут добре, тому що тут є проблеми, але є там, де темніше, є там, де гірше. І це виштовхує людину. Тобто поступова така накопичена любов до місця, в якому темніше, може людину вирвати з своєї країни, і це нормально. Або є якісь особливі можливості, які Бог дає. Дуже цікаво, я в мікромоделі це пережив в Чернівцях. Я коли дружину вивозив народжувати в Чернівці, то я, я там десь пробув півроку. І в мене в серці почала формуватися конкуренція. Я думав, де я вже більше потрібний? Я там вже робив зустрічі з біженцями, які жили в школі. На зустріч приходило десь близько 30 людей. Я з ними читав Біблію. Там були молоді хлопці, були люди 10-річного віку. Вони мене чекали, ми спілкувалися. І я вже почав до них приліплятися серцем. І в мене вже стояло питання: Господи, а точно мені їх треба покидати? А точно мені з ними не треба продовжити? І сформується внутрішня конкуренція. Такі справжні гарні причини, які тебе виштовхують, вони мають бути пов'язані з любов'ю, вони мають бути прив'язані ну, це такою приліпленістю серця. Тобто, я б назвав би це конкуренція любові. Да? Одна любов може виштовхнути іншу любов. Люди з місіонерським складом, вони реагують де темніше, де не вистачає слави Божої, де люди не знають Христа, де немає богопізнання. Так воно працює. Але якщо повернутися до нас, то що робити нам? Що робити нам? Для мене особисто проста відповідь. Війна зробила особливий період. Війна зараз зробила людей більш чутливими до Бога і Христа. Я думаю, ви це помічали. Що... І в нас є люди, які прийшли в церкву під час війни. Тобто важкі обставини людям скидають ілюзії, скільки вони вразливі, і потребуючи Бога. Тобто потреба в Бозі під час війни виростає. Грубо кажучи, темрява прийшла на нашу територію. І наша територія стала по великому рахунку суцільною місіонерською точкою. Ще раз повторюю: наша територія стала суцільною місіонерською точкою. І виїжджати тепер стало ще складніше, тому що потреби стало більше, темряви стало більше. Тобто, християнин він переважно йде туди куди темніше. Тобто він реагує на потребу. Плюс ще велика кількість християн уїхала, і солі стало ще менше. Тобто, дефіцит солі в країні став більшим. Тому потреба, потреба. В християнах стала ще вищою. І в Івана. Зараз я, в Івана написано прийшов до своїх. Там пізніше що свої його не прийняли. Тобто нормально спочатку приходити до своїх. Івана 1.11. Дивіться по і така ще коротка практика. В цей час треба бути дуже обережним із словами: мене Бог покликав, мене Бог призвав, мене Бог повів, або я отрима Да, І зараз дуже багато, якщо ви знаєте, люди розкидаються словом откровення наліво і направо. Всі ж його так масово отримують, але це не ті слова зараз, які треба казати з легкістю. Це не ті слова, зараз, які треба безрозсудно говорити і виправдовувати себе ними. Тобто, не прикриватися Богом. Для допомоги для допомоги в важких рішеннях я поставив би два питання. І одне питання зручне, а одне незручне. Хотів Показати, наскільки міняється результат ваших рішень, якщо ви питання поставите інакше. Є зручне питання, воно звучить. Де я можу і хочу бути? Ще раз задам це питання. Де я можу і хочу бути? І відповідь на це питання приведе вас до певних результатів. А є друге питання, звучить інакше. Але воно може привести вас до інших результатів. Де я більше потрібніший, кого насправді я маю підтримати? Ще раз питання задам. Де я більше потрібніший, кого насправді я маю підтримати? Бачите, якщо ви будете задавати собі одне запитання, ви можете прийняти одні рішення. Якщо ви задасте питання інакше, у вас зовсім інші рішення будуть. Тому задавайте собі більш правильне запитання, не де я можу і хочу бути, а де я потрібніший, і кого я насправді маю підтримати. Дивіться, зразу хочу захистити людей, які, е, які зараз можуть сильно переживати. Є достатня кількість людей, яких Бог покликав виїхати. І звідси, І вони потрібніші в іншому місці. Такі люди є. І їх достатньо. Це не значить, що ніхто не може уїжджати. Я не про це. Просто має бути правильно дана відповідь на запитання, заради чого я їду і де я більше потрібніший. Ось. І кого я насправді маю підтримати. Тому почувайте себе захищено, ті, хто мають інший поклик. Це сказано не для дорікання, а для аналізу і правильного задавання собі запитань. Добре, закінчуємо з цією темою і перейдемо до практики, перейдемо до практики патріотизму тут. Практики євангельського патріотизму, який приємний Богу. Перше, і очевидно, що мені робити, як практикувати. Із великих текстів найбільшу групу текстів, яку я бачу, це Молитва за народ і владу. Давайте зараз разом почитаємо з вами текст. Відкриємо разом 1 Тимофія, другий розділ. Прочитаємо з першого по шостий вірш. 2 Тимофія, ой, Вибачте, 1 Тимофія. Перша Тимофія, другий розділ, з першого по шостий вірш. Почитаємо разом. Насамперед на закликаю вас звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб ми могли проживати життя в тиші та спокої з усією набожністю та гідністю. Це добре та приємне Богові, нашому Спасителеві, який бажає, щоб усі люди були спасенними. Та прийшли до пізнання істини. Адже є один Бог та один посередник між Богом та людьми людина Христос Ісус, який віддав самого себе як викуп за всіх. Про це у свій час склалося свідчення. Це написав Павло Тимофію. Тимофій знаходився, був єпископом в Ефесі, і він йому наставляв Розказав йому, як потурбуватися про церкву, як наставити інших єпископів, присвітерів, і він їм дав безпосередню практику, як жити общині. І дивіться, давайте почнемо розбиратися з, трошки з контекстом. Постало питання, що робити з владою. Якщо ви знали, в Римі в цей час. Правив Нерон. Нерон, якщо, якщо ви знаєте, то під час правління Нерона буквально пахло смаженим. Тобто він палив християн, він спалив Рим, але в цей час ще цього не сталося. Павло, більш за все, що вже бачить, до чого все йде, розуміє тенденції, куди йде Нерон, куди йде римська влада. Це було більш за все, що напередодні. Тобто вже християни розуміли, що Нерон вже має таке протистояння з християнами. Нерон пізніше організував велике гоніння християн, дуже багато мучеників його в цей час було. Але коли Павло пише, що цього не сталося. І він коли говорить, що треба молитися за владу, задуматись про яку владу, владу, про якій Нерон. І навіть, можливо, навіть стояло питання, а чи можна взагалі за таку владу молитися? І в третьому вірші ви подивитесь: це добре та приємне Богові. Бог каже: да, молися. Це Богові приємно. Богові подобається, якщо ти будеш молитися за владу. Неймовірний текст, бо Бог описує своє відношення. Він каже, не тільки це роби, а ще й знай, як Бог до цього відноситься. Сміливо роби. Бо глянь, яке у Бога ставлення до цього. Я ось зрозумів, я пам'ятаю, що колись на домашній групі в Скрипака ми якось цей текст заділи, а при владі був Янукович. І ну, не просто було не просто мені було кажу, а що за такого молитися. Або ще з росіянам, що молитися за свою владу і про що молитися. Ось. І... Але я зрозумів, що це можна об'єднувати. Що я молився за його покаяння, за те, щоб були християни. Як громадянин України я пішов на Майдан. Як громадянин Царства Небесного, я за нього молився. Це об'єднується, це можливо. Ось. Тому... Не суперечить. І давайте подивимося на цю. На перший вірш і подивимося, яку ж таку особливу молитвену участь в житті країни ми маємо приймати. Перший вірш, ще разберемо: насамперед, дивіться, насамперед, закликаю вас звершувати молитви, благання, прохання подяки. Дивіться, яке різноманіття молитви має бути за народ. Ви подивитеся, там є такі слова за всіх людей, ну, за всіх людей, які живуть в Ефесі і в Римській імперії на той час. І він каже: дивіться, який список. Тобто ви маєте просити за них. А там слово прохання, там є правильне слово клопотання, російською ходатайство. Ви маєте мати клопотання за них перед Богом. Клопотання це така як священницька функція, яку Моєсей за свій народ клопотав. І він каже: ви, як царственне священство, народ взятий до Бога. Каже: клопоч... клопочіться про свій народ, ходотайствуйте за них, ставайте адвокатами свого народу, тобто виконуйте священницьку функцію. В Біблії більше описана пророча функція. Вона каже, щоб ми говорили, що Бог хоче від народу. Да, ми і пророчу функцію виконуємо як християни. А тут такий аспект, що священницьку роль. Що, що, дякуйте, моліться, просіть, адвокатською діяльністю займайтеся, тобто клопотанням займайтеся перед Богом. Дивіться, який спектр молитво участі за владу і народ. Якось я раніше думав, що це просто моліться за владу, і я тут не бачив слів за всіх людей. Якось я автоматично цей так за владу, за президента, за адміністрацію. І я ніколи не бачив, що тут і за народ. Тобто, це прийми участь в житті народу молитвенно. за нецерковних людей, за ефеських нецерковних людей. І, і він каже: Тимофію: каже, навчи свою общину так робити. Шість віршів на це виділив. Коротеньке послання, шість розділів і отакий кусок. Це обов'язкова практика твоєї церкви, Тимофій. Хай твоя церква це практикує Молись за свій народ. І, і є такий простий тест. Якщо ваша молитва дуже схожа і однакова, неважливо за кого, за людей, за учнів, ви просто повторюєте одну молитву з дня на день. Це значить, що ми не думаємо про цих людей. Це просто є молитва по списку. А якщо ти просиш, ти знаєш, про що треба просити. Ти знаєш, за що треба ходатайствувати, ти знаєш, коли ти роздумуєш про ці речі, то якість молитви міняється. Тобі треба мозком і серцем прийняти участь в цьому. Грубо кажучи, Бог вас вводить в політику, Бог вас вводить у владу. Каже, будьте в курсі, що там відбувається. Ви молитвою будете тримати руку на пульсі своєї країни, свого народу, своєї влади. Ви маєте знати, за кого ви мав себе на думці, що я ніколи не, не молився за місцеву адміністрацію за кличка. Так і не зміг. Це ще не подавав. Це в мене ще наступний етап освячення. Тобто, так, так і не помолився за нього ні разу. Виявляється, що це не дуже просто і виглядає не дуже потрібним. Але і оцей список за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі другий вірш. Молитва нас робить сердечно причасними до цих людей. І подивіться, як Бог робить профілактику від такого завуженого мислення. Я думаю, ж ви знаєте, що якщо ви тільки починаєте молитися за людину, ви починаєте рано чи пізно нею цікавитись. От якщо, якщо навіть це ваш ворог, ви але Бог каже, моліться за нього, ви починаєте молитись, ви і примиряєтесь. Ви починаєте більш уважно ставитися до життя цієї людини, тобто молитва дуже сильно вносить в розум, в серце потреби людей. Тобто, ви не можете молитися, щоб це на вас ніяк не вплинуло. І Бог, коли просить регулярно молитися, Він знає, що це на нас вплине. Він зробить таку профілактику від завуження на власних інтересах. Тобто, ми, коли нас наступають проблеми, в мене все проблеми в бізнесі, в родині, з фінансами, в роботі, конфлікти. І Бог каже: ну ти не можеш тільки в цьому варитися, як курочка в власному соку. Тобто тобі треба розширятися, ти не зможеш виконувати велике доручення, якщо ти мозгами навіть не будеш серед інших людей, серед свого народу. І це досить мудро з Божого боку. Він каже, да, приймай в цьому участь. І Бог робить профілактику від такого егоїзму. Молитва буквально змінює мислення. Вона його робить більш глобальним і турботливим. Тобто, якщо ми почнемо молитися за нашу країну, наше, наша, наше мислення стане більш глобальним і турботливим. Наше мислення буде більше відповідати великому дорученню, яке дав Христос. І хочу вам зачитати Псалом 72.1. де Є приклад такої молитви. Псалом 72, не в синодальному перекладі, це може бути або 71-й, або 73-й, в іншому перекладі, я не пам'ятаю. Боже, суд твій дай цареві і сину царя Твою правду. Ще раз, Боже, суд твій дай цареві і сину царя Твою правду. Тут дивіться, людина молиться за владу. Дай йому розуміння, як судити, дай йому е, бачення, як це робити. І його сину, його потомку, а його потомок це і буде наступне правління. А в Юдеї було ще співправління. Там, наприклад, коли е, правив один цар і приходив новий його син, і був такий період співправління. Тобто, бувало так, що два-три роки правило обоє, Так ніби як передача відбувалась. Ви там подивитеся в книзі «Переліпоменон» і хронік царств, подивитеся, що цей, цей момент є. І він каже: Нехай і в одного, і в іншого буде твоє розуміння, твоя правда, твоє мислення, твої цінності. І якщо, так це, і якщо в голові царя це буде, то нам буде добре. В спокої міста наш спокій. Да? В Єремії написано. І. І це, і це я вам тільки один приклад назвав. Ви здивуєтеся, але в псалмах багато молитви за владу, за царя, і в інших місцях це є. Тобто Біблія не тільки каже, що робити, а вона й демонструє, як герої віри це робили. А тепер переходимо на таку хвилинку біблійного прагматизму. В цьому ж вірші написано. Щоб ми могли проживати життя в тиші та спокої. Вертаємося в Тимофію, щоб ми могли проживати життя в тиші та спокої з усією набожністю та гідністю. Він каже: якщо ти будеш молитися, якщо ти своє мислення цим наповниш, це буде впливати. Він каже, ви зможете жити в іншій атмосфері. Тобто атмосфера, в якій ми живемо, тобто християнство і місія Богу, яку ми звершуємо, атмосфера є різною. Одна справа в нас жити перед Богом, друга справа в якійсь мусульманській країні, і ще третя справа, наприклад, в якійсь протестантській країні, яка вже давно протестантська, якась Південна Корея чи США чи реформаторська Європа. Тобто атмосфера, в якій ми звершуємо служіння різна. І, і Богу подобається, щоб, в принципі, був, була тиша, мир та спокій. Він каже: моліться, щоб ваша набожність, ваше життя перед Богом, ваше благочестя було в іншій атмосфері. Він каже: побудуйте цю атмосферу навколо себе, прийміть в цьому участь. Дуже цікаво слово там гідністю, бачите, набожністю та гідністю. Це слово гідність слово семнотес. Тобто, і оця гідність, вона буває різною, в якій ми проживаємо. Є країни, де християни дуже принижені, де треба переховуватися, де є такі закони ярової чи щось подібне. Тобто, можна жити в приниженні. Можна жити в значно більшому спокої, тиші та гідності. Тобто атмосфера різна, і Бог каже, впливайте на неї, це ваша участь в цьому. Тобто ви не можете зробити вигляд, ну, я такий змирений, такі обставини. Це не активна участь людини. Бог каже: взаємодійте зі мною, щоб я навколо вас створив. Навіть такі, як Нірон, навіть такі, як ця влада, навіть і це я зможу перетерти. Якщо ви трохи дивилися в історію. То Рим спочатку гнав християнство, але потім він став офіційним в 300-х роках, в Римі. Тобто від гоніння він став офіційним. А в 380 му році, коли прийшов Феодосій Великий, це стало єдиною державною релігією Рима. Тобто, і атмосфера, в якій жили християни, була зовсім інша. Від гоніння до атмосфери, де християнство розповсюджувалося по дорогах Рима. І християни це збудували, тобто вони це зробили. В інших країнах вони просолили свою країну. Вони там були сіллю та світлом. Тобто є різна ступінь гниття в країн. одні сильно загнивші, одні не дуже. І ступінь гниття сильно залежить і від кількості солі, яка тут, і від активності. Тобто, сіль має бути на їжі, вона має контактувати. Якщо ми ніяк не контактуємо з людьми, якщо ми не просолюємо нашу атмосферу, ми будемо жити в гнилому суспільстві, ми будемо жити в цьому гняті і далі. Тобто Божа, Божі благі цінності через християн входять в структуру життя держави. Ще раз, тобто, Божі благі цінності можуть війти через християн в структуру держави. Я розумію, що Бог нам не пообіцяв, що ми побудуємо тут Християнську імперію. Ні, такого ніколи не буде. Не буде Християнської імперії на землі ніколи. Гоніння все одно періодично буде, ми не наївні. Ми не побудуємо рай на землі. Це також зрозуміло. Бог нам цього не пообіцяв. Сказав, що будете дратувати християнством. Але якщо ми не побудуємо раю на землі, то ми не допустимо. Великих форм пекла. Тобто можна бути такими пасивними, що життя більше стане схоже на пекло, на... і життя буде більш гнилим, створити рай, рай і християнську імперію, але ми все ж таки можемо впливати. Є ступінь впливу, допущена Богом. Тобто Бог каже, ви можете впливати, ви маєте впливати. В цього є обмеження, але робіть це. Тобто люди можуть каятися тут. Люди тут можуть приходити до Бога. Влада може приходити до Бога. Приклад цієї просованості я вам час назву приклад із Скадовськом. Ми з дружиною років 4-5 поспіль їздили в Скадовськ, не перепочивати, а робили табір для дітей з інвалідністю. Збиралася громадська організація батьків, там діти з аутизмом, з різними видами затримки, розвитку, і ми робили для них такий корекційний табір, де ми займалися з дітьми зранку до вечора, а по вечорам ми робили їм зустрічі. Я запропонував читати Біблію, робити таке спілкування. І якщо в, в першому таборі було дуже важко нам... Люди не розуміли, чому ми заставляємо дітей, були конфронтації. На першій зустрічі виходили по двоє людей. То, коли ми поїхали на другий рік, вже приходило там вже більше людей. На третій рік вже рекомендували, нас запрошували, і приходили батьки на біблійне вивчення після робочого дня, після коли діти лягали спати. Всі виходили і ми читали, і ми там досліджували. І пам'ятаю, що Якщо на початку було дуже важко в цій атмосфері, то на четвертий рік, коли приходила нова людина і починала нас хаяти, починала критикувати, починала нападати, то люди, які вже з нами були давно, захищали нас. Каже, слухай, каже, ми їх знаємо, не треба так. І пішов, поїхав. І ти відчував, що ти в просоленому середовищі. Тобто, коли ти послідовно робив і просолював, то на четвертий рік туди було їхати легко. Туди було реально легко їхати. тобто Я в мікромоделі пережив, як суспільство просолюється навіть важке. До нас на вивчення ходили навіть лесбійські пари, деякі розлучилися своїми чоловіками. в них є діти там, з аутизмом, там вони зійшлися, і вони приходили до нас. Вони знали, що ми християни, нашу позицію, але тим не менше вони до нас приходили. І тобто, суспільство просолюється, я думаю, що активні люди, ви знаєте, Християни, які активні, ви знаєте, як ви змінили своє оточення за роки. В когось друзі прийшли в церкву, в когось родичі прийшли в церкву. Тобто, ми, ми бачимо, як це все міняє на довгу дистанцію. Тому Богу приємно, щоб ми молилися і впливали. І це третій відомий вірш, це добре і приємне Богові, нашому Спасителі, який бажає, щоб усі люди були спасеними та прийшли до пізнання істини. І Бог, і Бог цим насолоджується, Він каже: ну, а як вони прийдуть? Якщо ти не будеш молитися, якщо ти не будеш на місці, якщо ти не будеш цим займатися, то як вони зможуть до мене потрапити? І Бог каже, де тобі взяти мотивацію, де тобі взяти мотивацію, щоб жити не тільки своїми інтересами. Проста мотивація. Бог каже, мені це приємно. Потім четвертий вірш. Бог каже, я бажаю, щоб усі люди спаслися. І щоб ці ефесіани спаслися, ці римляни спаслися. І щоб в тому римському сенаті хтось спався. Бо каже, бо є тільки один Бог та посередник між Богом і людьми Ісус Христос. Він каже, ну ви Христа знаєте. Їхній пантеон богів їм не допоможе. Є тільки один посередник. І ви знаєте це. І він каже: мені приємно, якщо ви це принесете туди. Мені приємно, якщо ви мене попросите, щоб я це приніс туди. Він каже, тільки Ісус Христос, це... чому ви туди не маєте йти? У вас в руках всі козирі. Ефеські люди мали спасатись. Українці мали, мають спасатися. Якщо ми їх не приведемо до єдиного Спасителя і Господа, то хто їх приведе? Отак От духовне життя пов'язано з політичним, як би вам це не подобалось. Тобто є Божа політика. Тобто ти думаєш про уряд, ти думаєш про президентів, адміністрацію, народ, що з ними робить, не відгородишся. І, і нехай твоя мотивація буде, що Богу це приємно та добре. І пам'ятає, що тільки є один посередник, до якого ти можеш привести всіх цих людей. Е є ще один дуже відомий вірш в Єремія 5-7. Е коли Бог їх відправив, в, вигнав Вавилон, Бог знав, що вони там будуть 70 років. І Бог каже: ви не можете там видачкувати, казати, що я тут тимчасово, і того я можу нічого не робити. Він з п'ятого вірша Єремія 29:5 доми і осядьте, і засадіть сади, і споживайте їхній плід, візьміть жінок і народіть синів та дочок, візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, і нехай вони породять синів та дочок. І помножтесь там, і не малійте. Він каже: Як народ, не зникайте, розмножуйтесь, будуйте. Ви тут 70 років, але ви не можете деградувати і зникнути. Ви мені потрібні як народ. Народ не має права зникнути, він має розмножуватися. І сьомий вірш про те, що ми вийшли, дуже схоже з Тимофієм: і дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокій Його буде і ваш спокій. Моліться до нього за Господа, за, за Вавилон, в який мене вигнали. Я маю молитися за окупанта. Я зараз в Вавилоні, бо каже, да, збудовуй його, молись за нього, роби, щоб атмосфера навколо тебе була гарною. Да, це 70 років, я потім тебе заберу, але 70 років займайся цим. І Якщо хтось уїхав, то збудовуйте ті міста, живіть там, служіть там, стільки там, стільки служіть. Духовне життя дуже пов'язане з політичним, як бачите, і ми знаємо, що Даніїл і його друзі війшли в політику цього, цієї держави. Як мінімум при трьох, при трьох великих, при двох імперіях, як мінімум при трьох царях. Як мінімум при трьох царях і двох імперіях Вавилонська і Персидська. І вони приймали участь в політиці цієї держави. Як і Йосиф приймав участь в політиці держави Єгипетської. І Божі цінності переливалися на них, і Бог їх благословляв. І там був спокій та мир. Наступна велика практика це взаємодій з державою практично, практично збудовою свою країну. Практично збудовою свою країну. Як справжній політик здобуває людей для Христа. Пригадайте, чим займався чоловік. Є така відома багато хто з вас її знає, відомий розділ в причах про жінку. 31 розділ притч описується чесноти жінки. Пригадайте, чим займався її чоловік. Він був досить політичний. Він був Біля ворот суди розгрібав справи свого міста. Чим займався лот в Содомі ганебному. Він також був в судових справах, більш за все, що ви подивитеся, що праведники займалися політичною частиною життя свого міста. І людина, яка не займалася справами свого міста, називалась ідіотис. Людина, яка не цікавиться політикою і своїм містом своїм народом, називалась ідіотес. Від цього відоме слово пішло ідіот. Да. Тому що ну це, це нерозумно. Просто дивитися, як загниває все навколо тебе і ти нічого не робиш. І почитаємо наступний текст Титу 312. І на цьому закінчимо. Ось. Тит. Нагадай їм, щоб вони були покірним начальствам та владі і були слухняними, готовими до всякої доброї справи, ні на кого не злословили, були не сварливими, а люб'язними, завжди виявляли лагідність до всіх людей. Давайте все таки по черзі розберу. Ти у вас відкритий, да? 3, 1, 2 Все те саме. Каже, взаємодійте з владою, і написано: будьте готові до всякої доброї справи. В контексті кого? Влади. да Каже, є начальство й влада, і каже, у взаємодії з ними, будьте готовими діяти, будь діяльні з ними. Ось і якщо ви подивитесь на контекст, це написано Титу, він служитель на острові Крит. А критяни не дуже прості люди. Сказати їм, щоб бути діяльністьними, будьте проактивними, приймайте участь, їм було це сказати непросто. І ось чому В Тита відкрийте 1,1213. І прочитайте, хто такі критяни. Навіть один із них, їхній вже пророк, сказав: критяни постійні брехуни, люті звірі, ледачі не нажери. Це свідчення правдиве, тому карта їх суворо, щоб вони були здорові у вірі. Тобто він знає, які критяни. Він каже, що вони брехуни. Люті, такі ненаситні, ненаситні люди, такі зажерливі да? і ледачі. Тобто працювати не хочуть, хочуть жити в комфорті, хочуть жити тільки для себе, постійно щось відмазується, відбрехуються, є таке сучасне слово опортуніст. Опортуніст це людина, яка постійно живе тільки для власних інтересів, користується всіма, щоб вигристи можливості для власних інтересів. От, от Сучасною мовою критяни це опортуністи такі, ліниві опортуністи і ще й з багатьма, з багатьма недоліками. І Павло каже, що да, про них каже їхній же пророк критський, так? і Павло підтверджує, каже, да, це правда про них, я навіть це не заперечую. Отакі, отакі вони мають схильності. Тому каже карта їх сувора, щоб вони були здоровими у вірі. І ви подивитесь, що дуже велика частина цього послання, він говорить, будьте діяльнісними, в Бозі, робіть добрі справи. Тобто не будьте просто безплідними. Третій розділ в кінці каже, щоб ви не були безплідні, тобто, щоб ваша віра не була мертвою, безплідною. І критські віруючі це проблемні віруючі виявилися. Недаремно не там стоять ці всі епітети про них. І він говорить, що їх треба навчити катит, навчи їх взаємодіяти з владою правильно. Навчи їх бути лагідними. Подивіться, яка там атмосфера. Навчися, щоб вони не сперечалися, не вигризали своє. І він каже, що навчи їх використовувати діяльність для здобуття людей для Христа. Політичний проєкт завжди служить Христовому проєкту. Політичний проєкт завжди служить Христовому проєкту. Проект в проєкті. І він з третього вірша. Ви подивитеся, як він мотивує. Ви подивитеся, що мотивація для християн так жити одна й та сама: Христос. Третій вірш. Адже колись і ми були нерозумними, непокірнутими, обманеними, поневоленими, пожадливими. Живучи в злобі та заздрості, були огидними та ненавиділи одне одного. Як їм служити? Бог каже: Ну, друг, ти ж теж там був. Третій вірш говорить, ви так само були такими. Будьте милостиві, якби до вас не прийшли віруючі, якби Бог не явив свою благодать, ти був би там, де ти був би. Якби чуже свідчення, чужа діяльність, чужа активність, якби Бог не послав своїх людей. Ти був би там, де ти був би сьогодні. Він каже, ви ж такі самі були, третій вірш. Каже, будь милостивим, критяни, ідіть і до свого народу і взаємодійте з ними. Далі, наступне: до тебе явилась любов Христа, і до них вона має явитись через тебе. Четвертий вірш. А коли явилась доброта й любов Бога, нашого Спасителя до людей, Він спас нас. Але не завдяки нашим вчинкам, які ми зробили в праведності, а згідно з Його милосердям через обмивання відродження і через відновлення Святого Духа, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, будучи виправданими Його благодаттю, ми могли стати спадкоємницями, маючи надію вічного життя. Подивіться, як він мотивує Христом. Він каже, дивіться, по-перше, будьте милостиві, ви були там саме, де й вони. По-друге, подивіться, явилась доброта Божа, і вам, і як вас це змінило? Явіть їм доброту Божу, діяльність, і це їх змінить. Тобто, зробіть гарний фонд для благовістя, приймайте участь. Тобто, турбота про свою країну створює гарний фонд для благовістя і зміни середовища. І хто що сумнівається, восьмий вірш, цвях. Там є такий цвях. Останній цвях, який треба забити. Правдиве це твердження. І я титу 3:8. Правдиве це твердження. І я хочу, щоб ти наполягав на цьому, аби ті, що повірили в Бога, посвятили себе добрим вчинкам. Це добре і корисно для людей. Дивіться, що ті, хто повірили в Бога, мають присвятити себе добрим вчинкам. Тобто ми маємо діяльнісно жити, ми маємо взаємодіяти з владою, молитися і турбуватися про народ. Ми не можемо жити тільки в своїх потребах. Наостанок, є таке питання, яке нас дуже спокушає. Я його іноді чую в своєму серці чую від. Людей. Є таке питання, а що тут ловити? Чули таке питання? І коли, наприклад, почалися події, всі в душі задають питання, а що тут ловити? От, Що тут робити? З такими перспективами економічними, ще якимось, що тут ловити? І я думав, як відповісти собі і людям на це питання? І зрозумів, що найкращий спосіб часто зробити як Бог, задати Боже запитання. Все-таки нас Бог, єврейський Бог, він часто людям допомагає через задавання запитань. Коли Йов запитав Бога, що сталося, він йому задав два розділи, задавав запитання, і Йов все зрозумів, тільки через одні питання. І я зрозумів, що можна собі задати правильне запитання і відповісти цим питанням. Коли мене запитають, а що тут ловити? Я задам відповідь за питання, а що ти хочеш ловити? Кого ти хочеш ловити? Залежно від того, як ти відповістиш на це питання, тобі є тут що робити, або нема що тут робити. Дивлячись, що ти ловиш. Дивлячись, ти мисливець на кого, чи ти мисливець на що. Там видно на ззаду на, хто на що рибавить, хто на що полює, хтось на людей, хтось на щось інше. Відповідь на це питання проста. Коли у вас буде питання, що тут ловить, задайте питання, що ви хочете ловити. На що б полював би Христос в твоїх обставинах? Як твої обставини мають принести користь Христовому задуму? Знаю, що вже передос по часу, але хочу все-таки. Одну гумористичну річ зробить. Е, е, є люди, відповідаючи на це питання, можна потрапити в одну пастку. Е, є така пастка, е, я її називаю Операція Е. Якщо дивилися якийсь фільм, такий операція у християн є варіація цього. У християн є варіація цієї операції, називається операція І. Зараз спробую пояснити, розумію, що вам трохи складно. Є така у християн операція І. Вони кажуть: добре, у мене є мій проєкт, але я ж все ж таки маю християнин щось зробити. Тому я буду і служити, і шукати церкву, і збудовувати церкву. І виконувати велике доручення, і проблема полягає в тому, що воно і. Розумієте, так? є центральне, а є другорядне. Є центральне і є другорядне. Якщо я і збудовую церкву, якщо я і християнин, то ми попали в пастку операції і. Якщо я поїду, я і знайду церкву, їду туди, а там немає церкви у мене навіть, я її і потім знайду. І потім розберусь, і потім, то тоді подумайте, що вами керує. Який центральний проєкт. Має бути, Божий проєкт завжди має бути в центрі. Можете, там, де хрест з проєктом, два вида проєкту. Дивіться, є хрестовий проєкт, і є наш життєвий проєкт. Мій проєкт завжди має бути в структурі Божого проєкту. Тобто все, що я роблю. Воно має бути заточене на досягнення Божих цілей. Моя робота, моє спілкування, мої друзі, мій шлюб. Тобто, коли ти розумієш, що все заточене на Христовий проєкт, і ти бачиш, як моє життя в структурі Божих повелінь, ти живеш в гармонії. Але якщо ти живеш в операції І, то є твій здоровий проєкт, і поряд стоїть там маленький христовий проєкт. І тоді рано чи пізно ти втратиш мир. Тоді ти будеш шукати болючий баланс, тоді ти втратиш легкість внутрішню. Тоді, коли наступає горе, ти кажеш: Господи, ну я ж твоє робив. А серце каже: Ну, частково моє ти робив, це правда. Частково моє ти робив. Тобто, І моє в тому числі. Я згоден, і моє. І я там також був. І це окреме питання, як заточувати свої роботи, життя, бізнес, структуру на хрестовий проєкт. Це окреме питання. Але щоб мати мир, зачитаємо е, з Петра і помолимося. Петра саме останній слайд. Тому 2 Петра, перший розділ, 10 11 вірш. Тому, брати. Все більше і більше старайтесь утверджувати своє покликання і обрання. Так, роблячи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється вам вільний вхід в вічне Царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тобто наш патріотизм входить в структуру Божого покликання. Наш патріотизм входить в структуру покликання і обрання. Бог нас обрав світити. Своїй країні, своєму народу, своєму ближнім. Бог нас покликав їх служити. І якщо ми це будемо робити, в Петра, то ми не спіткнемося. Ми, нам відкриється вільний вхід у Вічне царство. Вільний вхід це як така, як ти себе вільно почуваєш, широкий вхід. Ти почуваєш себе, що я знаходжусь там, де я маю знаходитись. Я роблю те, що я маю робити. Це секрет миру сердечного, коли ти лягаєш спати і прокидаєшся. Якщо тобі неспокійно, якщо ти запавлено реагуєш на хейт, якщо тобі важко, що тебе в чомусь підозрюють, якщо тебе звинувачують в переписках чи ще десь, якщо ти знаєш, що ти робиш в Бозі, якщо ти знаєш, як ти в Христовому проєкті, ти дуже спокійний, ти себе захищено почуваєш, коли тебе звинувачують, тобі не довіряють, тебе підозрюють. Але якщо ти сумніваєшся, якщо ти не знаєш, що ти тут робиш, якщо ти Думаєш, в чому справа, то тоді ти не будеш себе почувати спокійно, будеш спіткатися. Тому давайте утверджуватися в нашому покликанні, в нашому обрані і турбуватися про нашу країну. Помолимося. Господи, вчи нас молитися за Україну далі. Вчи нас служити людям. В нашій країні, Господи, вчи нас правильно взаємодіяти з державою. Господи, вчи нас бути правильно політичним у Христі. Господи, направ нашу діяльність і нашу мотивацію на освячення і здобуття людей, вчи нас так жити і міняти країну, і солити її, і святити її. Просим Тебе в ім'я Отця Сина і Духа Святого. Амінь.